Тетяна Селютіна з Маріуполя працевлаштувалася в Чорткові. Сюди жінка переїхала в квітні. Зараз працює бухгалтеркою в комунальному підприємстві міськради. Це нам моє робоче місце. Я бухгалтер КП Агенція міського економічного розвитку. Це комунальне підприємство, яке пытается развивать бизнес в Черткові и опікується індустріальним парком. Тетяна каже, роботу знайшла через тиждень після приїзду до Чорткова. Побачила оголошення у вайбер-групі для переселенців. До цього, розповідає жінка, багато років працювала головною бухгалтеркою в рідному місті. Робота, каже, майже не відрізняється. Може бути масштаб, тому що місто Маріуполь більше і робота була З Маріуполя виїхали не зразу, каже Тетяна. З першого дня повномасштабної війни їхній район безперервно обстрілювали, тому тиждень прожили в підвалі. Потім довелося переїхати в інший район міста, в будинок поблизу Азовсталі. Там мешкали з іншими людьми. Одного дня, розповідає Тетяна, чоловік, вийшовши на вулицю, отримав поранення. Рядом стрільнув танк і в нього попав осколок в ногу. Больниці на той момент не працювали. Невозможно было никому не поехать в больницу, не вызвать скорую, ну, потому что у нас уже не было ни связи, ничего. Вот. Мы вытащили осколок, рану пытались обрабатывать тем, что было, ну, а было только перекись и бинты. Дорога з окупованого міста була нелегкою, розповідає Тетяна. Довелося подолати більше тисячі кілометрів. Где наши войска, где российские войска. Мы ничего не знали, пока не выехали из Мариуполя и не доехали до поселка Мангуш. Он оказался оккупированным российскими войсками. Нам предложили выехать на сторону к Ростову, но мы решили ехать дальше по украинской территории, к Херсону. Но оказалось, что до Мелитополя тоже все оккупировано. И приехав в Мелитополь, нам волонтеры сказали, что есть выход на Запорожье через Васильевку. И мы рискнули в тот же день сразу присоединиться к одной из колонн. Зараз Тетяна разом зі сім'єю живе в гуртожитку Чортківського медколеджу. Гуртожиток нам дуже сподобався. Здесь є всі умови для переселенців, як душ, вода, там є пральня, общая кухня на блок, де ми можемо готувати, там є печка, теж є дополнительний холодильник. Найбільша мрія жінки – звільнення Маріуполя. Щоб Маріуполь освободили, ми могли б повернутися і відстроїти свої дома. Тарас Бурак, Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.